дякую всім, хто і залишається з нами, хто долучився до цього проекту. Я нагадаю, від 5 вересня програму «Депутатська приймальня», яка виходила традиційно у цій порі з понеділка по п'ятницю, ми закрили до 1 листопада. Я думаю, що 1 листопада ми повернемося саме у прямий ефір з цим проектом. Будемо запрошувати вже нових депутатів Київської міської ради. Тому, будь ласка, будьте з нами, спостерігайте за цими ефірами. Але, чесно кажучи, дуже вам вдячна, тому що протягом 3 тижнів працюємо у такому форматі. Ви так активно телефонуєте. Я розумію, що все-таки певне домагання моє, яке протягом минулого року і цього року намагалася все-таки донести, що варто йти голосувати, віддавати свій голос, віддавати його все-таки враховуючи певні критерії. Зараз з вами вчимося, як же обирати, які мають бути кандидати, зокрема, у депутати міських рад. Сьогодні продовжуємо цю тему. І, до речі, сьогодні у нас теж буде проміжний звіт, звіт, який зробив Комітет виборців України щодо того, що відбувається по всій країні стосовно виборів. Тому прошу, активно всі долучайтеся, готові будемо всіх почути. Як вже сказала, є навіть такі, знаєте, вже топ-10 абсурдів виборчої кампанії. Ну, Картоплю задала, то одна справа. Є кандидат в Київську міську раду, який зараз метро, здається, зараз я не про того, про кого подумала. Це молода людина, це кандидат саме в депутати. Ну, багато хто чим займається. Один з кандидатів мери на Полтавщині у Полтаві спробував себе в ролі офіціанта, це все знімали на камери. Ну, тобто всі хочуть бути ближче до людей. Насправді, чи вдається це кандидатам, про це теж сьогодні говоримо. У нас у студії дуже рада вітати Андрій Линник, керівник виборчих програм ВГО Комітет виборців України. Будь ласка, 223-09-71. Готові всіх-всіх почути. Давайте активно телефонуйте, перевіряємо телефончик, щоб працювала лінія. Андрій, добрий день. Доброго дня. Дуже рада вас бачити. Тому що є про що говорити. Вибори, ну, скажімо так, вже давненько розпочались, насправді, ще до 5 вересня. Будемо сподіватися, що все-таки нині менше будуть зловживати кандидати. Подивимося. Я знаю, що ви теж проводили звіт, так само, як громадянська мережа «Опора». Вони дещо відзвітували за цей період. А що ви звіт теж підготували вже? Що відбувається і в столиці, і в регіонах? Які головні критерії, як проходять вибори, передвиборна кампанія? Ну, почнемо з того, що передвиборна кампанія, вона фактично почалась щойно. Тому я всіх закликаю завжди звертатися до закону. Дивіться, те, що відбувалося до цього понеділка, це все, з нашої точки зору, це рекламні акції від людей, які самопіаром займалися. Чому? Тому що, згідно законодавства, передвиборча агітація починається тільки тоді, коли кандидат набуває статусу суб'єкта виборчого процесу. А він цього набуває після реєстрації відповідній комісії, відповідного окрузі, де буде обиратися. Або політична сила, як по цьому закону цього року, у нас немає кандидатів по мажоритарників. Фактично, у нас є політичні партії, які йдуть по округах, і які надають списки кандидатів. Тому понеділок, вівторок закінчилася реєстрація фактично кандидатів. Сьогодні вже вони набули статусу суб'єктів виборчого процесу. І от цього дня вони мають зареєструвати виборчі фонди свої. І відповідно переходити, і перейти до агітації. Все ж решта те було, ті фейки, як то кажуть, це вони не мали під собою юридичного підґрунтя. І от зараз, 2-3 жовтня, ми можемо говорити про агітацію суб'єктів виборчого процесу. І якщо будуть порушення, то ці суб'єкти виборчого процесу будуть відповідним чином реагування на них. Зараз же це буде на законних підставах. Так, це на законних підставах. Так, давайте, будь ласка, долучайтеся. 223-09-71. Готові будемо вас чути. Ми, до речі, щодня оцю тезу, що ви озвучуєте, тому що людей викликало обурення, що багато хто із нині діючих кандидатів, депутатів, перепрошую, які стали кандидатами, але стали кандидатами вже після 22 вересня. Хтось тільки вчора отримав посвідчення кандидата, тому що закон не забороняв подавати документи щодо реєстрації, включно і по 30 вересня, тому це робили кандидати. 32 кандидати в мери, це вже остаточні, а це щодо столиці, це вже остаточна цифра, тому, будь ласка, вже можна подивитися, в інтернеті інформація є щодо кандидатів в мери. Поки що не всі, до речі, політичні сили виклали своїх повністю перелік всіх кандидатів в Київську міську раду, цього побачити ще не, ну, не всі, не буду брехати, але не всі. Ні, зачекайте, ці списки, вони політичні партії, які зареєстровані в відповідних округах, нагадаю, якщо ми говоримо про Київ, це 120 округів. В кожній комісії є ці списки.
Я маю на до неї в інтернеті їх поки вони, не, да, не побачив. Я про це зараз скажу. На жаль, поволі проходить наповнення сайту Центральної виборчої комісії, який відображає. Я вчора ввечері сиділа, чекала. Ніц немає, як то кажуть. Є адреси комісій, де вони розташовані. Наповнення того, яке ми звикли бачити на парламентських виборах, коли ми заходимо, бачимо перелік кандидатів, решта. Трошки біографію навіть бачили. На жаль, цього поки немає, але воно з'явиться. Тому чекаємо. Просто цікаво. Мені просто було цікаво окремі політичні сили подивитися, кілька, поки не знайшли. Багато хто заявив, що йдуть кандидати, що по тих списках, але я завжди наполягав, і комітет виборців наполягає на тому, є документ, є вичерпний перелік, на нього дивимося і відповідно реагуємо. Так, нас 120 округів. Якщо це, говорити по Києву, цікава статистика по Києву. В Києві, я нагадаю, у нас разом 120 округів, 10 округів в Голосіївському районі, в Дарницькому 16, Деснянському 16, Дніпровському 15, в Оболонському районі 13. Я трошки сухо, звісно, але теж люди мають знати. Все зрозуміло, Печерський район 5 округів, Подільський 8 округів, Святошинський район 14 округів, Солом'янський 13 і Шевченківський район 10 округів. Кількість виборців загальна 2 мільйони 173 тисячі 738 осіб. Тобто середня, якщо ми візьмемо, порахуємо середню кількість виборців на кожний округ, це 18 тисяч 114 осіб по середньому. Є відмінності, в деякому різниця там в мінус, в деякому плюс. Ну, принаймні, такі саме велика різниця, виходить, від середньої цифри, це по Голосіївському району, там мінус 529 осіб, ну, виборців. І самий великий, це Солом'янський, там плюс 1164 особи, більше від середнього. Хороша статистика. Я буду вас просити залишити мені, щоб я її Залишу, до 20 жовтня. Тобто, ми розуміємо, що в одному окрузі 18 тисяч мешканців мають прийти на голосування. Але... Це мають, але це не мають, так. Да. Це згідно реєстру виборців, який чинний на сьогоднішній день. А якщо виходить з того, що ми прогнозуємо, що явка буде не близько 30%, яка низька. На жаль. Тому 18 тисяч, беремо 30%, це ми отримуємо десь близько 6 тисяч. 6 тисяч виборців, які прийдуть голосувати. Тобто долю кандидата буде вирішувати 6 тисяч осіб. Якщо б є запекла боротьба на окрузі, там будуть до голоса рахувати. Да. І будуть кожен тому, голос важливий. Тут якраз ці вибори. Києву, київським комісіям територіальним трошки повезло, скажімо так, тому що в них всього два віда бюлетнів. Це бюлетні по мерських виборах і бюлетні, які стосуються відповідно кожного округу і списку кандидатів політичних сил, які там є. То їм трошки простіше. Ваша ситуація в Київській області і взагалі по регіонам, тому що там ще додаються на роботу територіальних виборчих комісій, крім мерських виборів, додаються селищні та сільські комісії, які теж там будуть обиратися голови сел, селищ, міст. Так, у нас є додзвонювач, говоріть. Добрий день, мене звати Наталя, киянка. У мене таке питання. Ось, на жаль, ви казали про те, що не має права, і це є просто його піаром, його білборди до моменту його реєстрації як кандидата, наприклад, в мери. Але там ми зараз бачимо, що досить велика, досить деякі особи, один з фаворитів передвиборчої гонки на мера Києва, ну, за оцінками деяких соціологів, інший там рух за реформи, інша особа, вони також рекламували себе ще до реєстрації як кандидатом. Скажіть, будь ласка, я впевнена, до речі, що їх білборди не зміняться до 25 жовтня. Скажіть, будь ласка, чи є якісь покарання для них? Тому що вони вже впливали на думку виборців. Вони вже використовували оцей ресурс. Ми зрозуміли. Ми зрозуміли, я почув ваше питання. Дивіться, що має відбутися після 1 жовтня. Відповідно, ці борди, які є, якщо вони належать кандидату, який зареєстрований вже і є, отримав посвідчення кандидати чи в мери, чи по партійних списках, відповідно, по округу, на цих бордах мають з'явитися вихідні дані. Тобто кількість цих бордів, тираж. Тому що, згідно чинного законодавства, має бути зареєстрований фонд, з якого це все відбувається.
І відповідно наклад має бути. Ну, повні вихідні дані, де це замовляє. Там які... знизу традиційно да, вони... пишуться. Да. Я не виключаю ситуації, що ближчим часом, сьогодні, завтра, післязавтра, ті сумлінні кандидати, які дійсно дотримуються закону, це зроблять. І на бордах з'являться ці дані. Будуть відповідно зареєстровані фонди. А... І тоді вже ну, відповідно буде реагування. Те, хто цього не зробить, є певні законні як то кажуть, засоби для того, щоб на це реагувати. Тому хороше поки, запитання, але ви почули. Поки що такого, скажімо, зовсім геть жахової ситуації ми в цьому не бачимо, але побачимо, хто це зробить, а хто це не зробить. Шановні глядачі, зараз я звертаюся до теж до асистентів і до режисера. Наберіть, будь ласка, телефон на екрани, щоб люди бачили 0800 210 297. Це телефон гарячої лінії Комітету виборців України. 0800 210 297. Да, щоб люди знали. Нагадаю, да. Дякую вам за цю нагадку. Ну, працюють ці лінії з 8 до 19. З 9 години ранку до 19, 10 годин на день працюють юристи, які забезпечують, як то кажуть, інформаційну підтримку всіх громадян. Ну, більше воно зорієнтоване на членів дільничних виборчих комісій, тому що запитань дуже багато, і вони телефонують, радяться. Тому ми, от, і виборці всі теж можуть телефонувати, питати, що, до чого, ми як. Ми набрали 0800-210-297, телефон гарячої лінії Комітету виборців України. Цей телефон буде, до речі, працювати до 30 листопада 2015 року, ну тому що підрахунки воно подумати. дуже просто його знайти, достатньо в Гуглі чи в любі поискові системи набрати комітет виборців. Я так і робила. Заходите на нашу сторінку, там два великих банера, два номера телефона, один для дільничних виборчих комісій, інший для виборців. Бачите ці номери, набираєте, телефонуєте, питаєте. Наші хлопці та дівчата, юристи, які там працюють, нададуть вам всю можливу праву допомогу, яка вам буде нагоді. Так? 20... От, до речі, от ми поки говорили, я так собі прикинув, ми маємо 32 кандидати на мера. Застава, нагадаю, більше понад 100 тисяч гривень. Я, до речі, коли... 32 множимо на 100 тисяч, це 3,2 мільйони гривень вже до держбюджету, до казни попало з фондів як застава. І, до речі, застава за партійні списки, вона теж більше 100 тисяч. Тому треба буде подивитися в відповідних районах, які будуть політичні сили, ну, скажімо так, зареєстровані суб'єкти виборчого процесу і внесені ці кошти. Тобто досить недешево. А можна я вас, щоб ви нагадали, процедура вибуття. Можеш вибути кандидату на мера, правда? До, от, до речі, до це, якого до речі, да. Дуже свіже питання. Прошу, воно да. От щойно спило жару з міської з територіальних виборчих комісій. До речі, ще додам, з 1 жовтня у нас з'явився, що стосується міста Києва, ще мій помічник, мій заступник з виборчих програм Микола Нілов. Він найближчим часом, сподіваюся, появиться у вас, обов'язково. Ви поговорите про місто Київ. Він якраз мені телефонував з виборчої комісії територіальної. Виникла проблема. Яка? Суб'єкти виборчого процесу подали списки. Так. Вони вже затверджені. Прийняти, а є люди, які не хочуть балотуватися. І що робить? Згідно чинної конституції, їх вже зареєстрували, а вони не хочуть балотуватися? А вони не хочуть балотуватися. Тобто, знову ж таки, ми бачимо якість роботи суб'єктів виборчого процесу. Я, знаєте, я думала, партій. Що я люди чула цю партії, інформацію. Знаєте, люди в партії так. Є, вони зареєстровані, вони, але ж. Я чула, вони таку... свою згоду, може, дали, може, не дали. А знаєте, яку я чула думку? Ну, от, я не буду зараз називати політичну силу, що я теж, особливо це стосується ну, жінок. Ну, мені просто кажуть, ну, мене попросили, ну, вони... бо треба було дотриматися квоти. Намагалися, а я не хочу тепер балотуватися. Намагалися витримати гендерну норму 30%. Людей подали. Дай, мені особисто... Слухайте, але це ж прикро, насправді. Я думаю, що є кандидати, знайомі які... телефонували напередодні реєстрації, питали, Андрій, от я там... Є членом політичної партії, мене пропонують на Київраду. Я не хочу, що мені робити, але мене в списки вносять. Ну, говорю, ну вирішив себе на рівні своєї політструктури. А процес, як то кажуть, став неконтрольований. Треба було 10 округів наших, 120 округів закрити. Закрити, вибачте, як людей, я... Да, ну,
будемо говорити, як вони є. Ну, як є, так. Як є. Треба було закрити 120 округів. Відповідно, вони понабирали, хто в них є, там по реєстру членів політичної сили подали, а тепер людина дізнається, що вона є кандидатом по відповідному якомусь округу, а вона не хоче балотуватися. І от питання. З одного боку, вже зареєстровано політичне, ну, суб'єкт виборчого процесу, є перелік тих кандидатів, а згідно Конституції ми не маємо права когось примушувати щось робити. І от людина приходить до територіальної виборчої комісії, каже, виключіть мене. І такий хід. Зараз є проблема в територіальних виборчих комісіях, що з цим робити? Вони ж мають замовити бюлетні, де буде це все надруковано. Одного штампіка вибув, він не хоче балотуватися, ми ж не можемо зробити. От є такі реалії. І з мерами та саме. Ну, я думаю, що всі 32 дійдуть до фінішу. Ні, з мерами там все простіше. Там одна особа. І там, ну, да, це можна. Да, там простіше це питання. Скажіть, а якщо вибуває до моменту голосування саме мери, застава йому повертається? Ну, там, якщо це зроблено в процедуру згідно чинного законодавства, тобто витримані всі терміни, тоді повертається. Повертається. Да. Так. Далі чекаємо, будь ласка, дуже хочеться ж вас чути. Дивіться, настільки цікаво, такі деталі є, що просто 223-09-71. Готові, будемо всіх вас чути. 29 вересня в Уніані відбулася певна прес-конференція Комітету виборців України, початок виборчого процесу, перші висновки з спостереження КВУ та нагальні кроки для планування безпеки результатів виборів. Одним з перших питань було, це спекуляція партій, нові технології. А от на чому дійсно спекулюють партії зараз? Ну, я бачу, на чому по бордам, судячи з усього. Знизимо тарифи, ще щось пропонують. Це вже спекуляція певна. Ну, і... Це, скажімо, це не спекуляція, я б сказав. Маніпуляція. І не маніпуляція. Ні. Це, на жаль, низький рівень підготовки політичних структур або суб'єктів виборчого процесу до місцевих виборів. На тому тижні в рамках проєкту по навчанню територіальних виборчих комісій, який виконується Центральною виборчою комісією за допомогою Міжнародної фундації систем IFIS, Міжнародної фундації виборчих систем IFIS, я об'їхав Київську область не один раз. І, на жаль, я тільки один борт побачив, на якому кандидат звертався до місцевого виборця з відповідним лозунгом, який дійсно торкається місцевих виборів. Решта всі борди, а я був в Житомирській області, був в Чернігівській області, вони всі, на жаль, мають загальний зміст, нагадують, вибачте, не місцеві вибори, а парламентські вибори. Більше не. І тому це є проблема цих місцевих виборів. Ну, цей закон, ну, від чого це відбулося? Це відбулося від того, що у нас суб'єкти виборчого процесу подаються виключно від політичних партій. Нагадаю, це в першу чергу 6 фракцій, які є в Верховній Раді, і решта політичних сил, які присутні і зареєстровані в Міністерстві юстиції. Відповідно, в тих округах, чи в області, там, чи в якомусь районі, ще осередки мають бути зареєстровані цих політичних партій в відповідному районі. От, припустимо, в Обухівському районі, для того, щоб були зареєстровані кандидати від відповідної політичної сили, має бути осередок, який зареєстрований в відділенні юстиції Обухівського району. Тобто не можна взяти з Києва, відправити туди якихось десантників, ну, да, якщо розумію, там немає осередків. Угу. Про що це говорить? І це все відбувалося у нас на очах в останній момент. Про що це говорить? Оце б говорить про одне, що останні 10-15 років нашого політичного життя в нашій країні великі партії, які живуть в Києві, мають великі, і ми їх бачимо і чуємо, не мають осередків на місцях. Якщо ми згадаємо класичну побудову політичної любої партії, вона будується знизу до гори. На жаль, а тут якраз цей закон і дав. Вони, як то кажуть, з одного боку добре, а з іншого боку вони самі собі наробили клопот. Понеділя був пан Ковтунець, ви вже його згадували. Так, таку саму тезу він озвучив. Ну, він ще одну озвучив, я вам її наприкінці поставлю. Вона десь, можливо, філософська, але цікаву цитату, яку я вже зараз використовую. Я кільком кандидатам сказала, вони замислилися. Я кажу, це сказав пан Ковтунець, це не моє, але замислюються всі. Я наприкінці скажу. Єдине, будь ласка, що у нас з телефоном відбувається? 223-09-71. У нас працює телефон, редактори, все добре? Будь ласка, готові вас чути. Є час, хотілося б послухати. Ще раніше, 24 вересня, представники КВУ взяли участь в роботі колегії головного управління МВС. Вибрала також особисту участь. Так. Питання безпеки є надважливим.
Ну, ми завжди до виборів, у нас підвищена все-таки ситуація. Але я так розумію, що навіть проводяться певні зустрічі, певні тренінги проводяться, так, ну, анонсовані, да, принаймні. Зараз Комітет виборців України також разом за допомогою Міжнародної фундації системи IFIS виконує програму щодо підняття рівня обізнаності працівників Міністерства внутрішніх справ щодо виборчого законодавства. Разом з представниками МВС розроблений посібник. До речі, я вам його подарую, я один приніс. Найближчим часом, принаймні, я можу відповідати, я координую Київський регіон. В місті Києві всі 10 районних відділень, які будуть працювати, в Києві у нас 10 районів, 10 районних управлінь. Пройдуть тренінги, відповідний склад, який буде задіяний на день голосування 25 жовтня. В той же термін це ми будемо робити з 12 по 20 жовтня. Також вже є сьогодні домовленість з керівництвом поліції. Всі 4 батальйони, там, по 400 чоловік, теж пройдуть ці навчання, отримують ці посібнички, будуть більш обізнані в питаннях виборчого законодавства. Тому що їх особовий склад теж буде задіяний 25 жовтня на дільницях в місті Києві. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Я хотів запитати вас, скажіть, будь ласка, от, чи можуть після того, як будуть встановлені результати виборів на дільниці, на місцевій дільниці результати виборів, чи можуть присутні офіційно від різних партій, від кандидатів, взяти собі по копії протоколу, в яких зазначені результати цих виборів? Це для того, щоб не було спекуляцій різних про різні підробки там і все інше таке. Офіційні представники. Ми зрозуміли, офіційні. Це не треба повторювати. Добре питання. Зараз я вам добре питання. Дуже вам дякую. Учасник, напевно, значить, дивіться, участь. Згідно чинного законодавства, у нас поки що нічого не змінилося. Всі, хто офіційно має зареєстровані територіальні виборчі комісії, як спостерігачі, а це я нагадаю, особи від кандидата по одній особі може бути. Всі, скажімо так, всі, хто має право бути присутні на дільниці під час засідання комісії при підрахунку голосів, нагадаю, дільнична виборча комісія, сама маленька, де відбувається підрахунок, вона не встановлює результати, вона проводить відповідний підрахунок голосів. Потім цей підрахунок, результати цього підрахунку, відвозить до територіальної виборчої комісії і та вже встановлює результати на окрузі. Не будемо плутати. Так от, всі, хто мають всі законні підстави бути присутніми на цьому засіданні, мають повне право отримати копію протоколу. І це є основна форма роботи спостерігачів на дільничній виборчій комісії в день голосування. Це пробути цілий день, дивитися, чи немає порушень в день голосування. Потім подивитися, чи немає порушень при підрахунку голосів. Певні процедури прописані. Відповідне навчання в дільничних виборчих комісіях пройдуть. Дуже багато інформації щодо підрахунку голосів, яким чином вони будуть відбуватися, є зараз в мережі інтернет. Можете дивитися на нашому сайті. Вони залишаються на цьому засіданні, на законних підставах, добувають кінця підрахунку голосів і мають право повне отримати копію протоколу. Дякую вам за запитання, вам за докладну відповідь. До речі, дуже дякую. Теж, бачите, ви нам подякували за те, що теж інформацію даємо. А я вам дякую, в інтернеті теж можна побачити. Але це так дійсно для тих, хто буде і в територіальних виборчих комісіях та на дільницях працювати. Ви зробили так, я не знаю, тільки відеоматеріал такий, можна візуалізацію певно зробили. Можна подивитися, да, в інтернеті дуже багато матеріалів. Якраз саме для тих, як працюють і дільничні виборчі комісії, так, чітко так, все. Да, буде окремі блоки такі, принаймні робили. Навіть там є питання. Як розпочинається сам ранок, тільки як відкриваються дільниці, повністю, все чітко, я бачила. Все по кроках розписано, що за чим слідкую, що робиться перше, яким чином дільнична виборча комісія працює з відривними талонами, да, бюлетнями, як вона працює з бюлетнями. Тому що, дивіться, у нас ж, я нагадую, у нас ж, от в Києві просто, тому що два бюлетні, мерські і Київради. Київради. Їх розділили і порахували. А в деяких дільничних виборчих комісіях по Київській області треба відокремити за голову, так, за потім за депутата, так, відповідної районної ради. Потім, якщо це місто, а в місті ще є села,
є такі міста у нас, ще є села, там теж. І там цих бюлетнів набирається дуже багато. Їх треба всі відокремити, переховати, положити. І ці всі процедури розписані для того, щоб не було суперечок, що за чим робиться і щоб збігалися результати. Так, є додзвонювач і 15 хвилин прямого ефіру. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Доброго дня. Добрий день. Питання такого плану. Скажіть, будь ласка, от партія набирає 5% і більше, так? Так. 50 депутатів, наприклад, 50 округів, 10 партій пройшло. Тобто 10 людей зразу машинально, як, ну так скажемо, утрировано, проходять по, ну, в депутати, так? Залишається 40. Оці 40, як вони будуть, квота ця визначатися? Чи хто найбільше набрав по всіх округах? Чи як? Ну, трошки незрозуміло, оце, як оця квота буде... Раніше було зрозуміло, а зараз ні. Все, ми зрозуміли. Ну, дивіться, по-перше, хай вони, як то кажуть, наберуть тих 5%, тому що є велика проблема. Це здається, що вони вже набрали цих 5%. Ні, це дуже може статися така ситуація. Припустимо, от розберемо Київ. Да, у нас 120 округів. Політична сила X йде на вибори. Кандидат від політичної сили X в Шевченківському районі набирає максимальну кількість голосів, і виграє фактично, ну, як кандидат, і ця політична сила в цьому окрузі. А по решта 9 ця політична сила, її кандидати не набирають. І в нас виходить ситуація, в одному окрузі ця політична сила здобула максимальну кількість відсотків, тобто перейшла 5% бар'єр, так? А в інших ні. І цей кандидат ніяк не проходить, політична сила не проходить. Там досить складний цей підрахунок цих голосів і, скажімо, і код цих. Але він є окремо, я б краще зверніться на наш сайт, там це все розписано, як це робиться. Тому що, ну, навіть 15 хвилин мені не вистачить зараз розповісти, як це все рахується. Єдине, що зазначу, що принаймні по Києву територіальним виборчим комісіям прийдеться рахувати ті відсотки до четвертої цифри після запятої. Чому? Поясню. Тому що, як я вже зазначив, у нас є 18 тисяч в середньому кількість виборців на окрузі, прийде 6, і боротьба буде за кожний голос. А для того, щоб врахувати в підрахунках кожний голос, треба брати аж четверту позначку після запятої. Тобто трошки важкувато це. І ще дивіться, якщо партія набирає 5%, я вам нагадаю, перший, хто обіймає мандат, це лідер партії, він є номером один зазначений в списку. Він захищений цей номер. Да, він захищений цей номер, а решта вже потім іде. Тому це досить складне питання, навіть фахівці, які вже не перший рік приймають участь у виборчому процесі, на жаль, не завжди можуть дати вам чітку відповідь, як це буде порахувати. Це буде важко, але буде пораховано. Ну, ще до 25 жовтня цю формулу до 25 жовтня ще буде моделювання, да, я просто не хочу, бо це, ну, цілу годину можна розповідати. Вчора я вам цю формулу просто зараз і немає, але там, ну, 5% партія, приміром, це по столиці, бо по інших містах інша кількість кандидатів і депутатів має бути, депутатів, верніше, у нас 120, 5% долає партія, має їх подолати. Може подолати, взяти 10%, ну, ви розумієте. От є 120, приміром, 120, це у нас 10%, це у нас з вами скільки людей? 12, правильно? Да. Але фактично заходять 11 кандидатів, бо є перший номер захищений, він автоматично стає депутатом, вже стає депутатом. Оці 11 місць забирають ті депутати, от мене послухайте, хто набрав навіть не найбільшу кількість голосів у себе, верніше, набрав найбільшу кількість голосів, але ще серед всіх своїх партійників колег він має вийти в цьому рейтингу на одне з перших місць. Зрозумієте це? Це насправді, ну, як пояснити? Все ніби просто, а, ну, з іншого боку, все, да, головне, складна дивіться, схема. Для того, щоб було трошки простіше зрозуміло, основне завдання партії X, ну, суб'єкта виборчого процесу політичної партії X на цих виборах, це максимально набрати по всіх округах, якщо ми беремо місто Київ, по 10 округах, максимальну кількість голосів. І тільки вже потім за кількості голосів, як набрали кандидати, вони будуть розподілені в тому списку.
Тобто ще є така трохи внутріпартійна конкуренція. Да, не трохи. Да, досить. Ви уявляєте, що зараз відбувається між тими, хто навіть у цій залі засідання Київської міської ради сидів пліч-о-пліч, що зараз між ними? Да, тому що вони розуміють, що вони реально між ними. Я багато кого знаю, хто зараз є депутатами Київради, хто планував іти до Київради. То коли хлопці зрозуміли, порахували, що, що це може вилітися, вони сказали, ні, я не піду. Ну, бачите, що може вилітися. Є і такі випадки. Так, 10 хвилин, то трошки більше, 12. Давайте дзвіночки ще. Прошу, раді будемо всіх вас почути. Комітет виборців України надав досить цікаву інформацію, ну, дійсно, вона дещо насмішила. Це абсурди виборчої кампанії, що відбувається. Хтось дійсно розповідає про якість і про те, як зберігати картоплю, хто її продає трошки дешевше на сьогоднішній. Я зараз не знаю на сьогоднішній вже дні, але принаймні до реєстрації таке відбувалося. Хоча ми вже зазначили, що насправді це не була ще предвиборна агітація, це був самопіар так званий. Хто ще? Хто мед роздає? Хто, що у нас ще відбувається? Безкоштовний вай-фай хтось пропонує, інші політичні сили. Багато чого, насправді багато чого. Хтось стає у нас, та ще й народний обранець, народний депутат, але стає офіціантом для того, щоб наблизитися до народу. Ну, як... В принципі, закон же нічого не забороняє. Нічого не забороняє. Правда? Закон нічого не забороняє, а ці 10 фейків, ну, скажімо так, фейків цього гумору. Ми досить поважна організація, дуже багато, як то кажуть, займаємося крючкотворством. Дуже але дякую, що зробили. Принаймні, воно... Вивчаємо документи, але вирішили, що треба і так, ну, в країні важко, і так дуже багато сумних новин, треба хоч трохи, як то кажуть, розбавити, на жаль, сіру виборчу кампанію цього року. Вона, визнаємо, що вона сіра. Тому що гасла одні ті самі. В зв'язку з тим, що ще раз нагадаю, що все ж таки йде реєстрація кандидатів від політичних партій. Знаєте, як шаблоном. От зробили один плакат, надрукували його, розіслали по всій країні. Він висить один і той самий. З одними і тими ж гаслами. Да. На жаль, ми не чуємо. От, до речі, мені як киянин, да, я мешканець Києва, мені цікаво. Ти а ви в якому районі? В Солом'янському районі. От яким чином кандидати... які йдуть по Солом'янському району, от що вони будуть робити в майбутньому? Жодної програми не бачить. Жодної програми. Більша частина каже, вона є, вона нашої партії, ця програма, я її притримуюсь. Ну, вибачте, мені, я розумію, ну, я ще відношусь до тих, хто розуміє, що таке парламентські вибори, що таке місцеве. Ще раз нагадаю, шановні виборці, цього року, 25 жовтня, ми обираємо тих людей, які мають безпосередню відповідальність за стан доріг, житлово-комунального господарства, тобто тих відповідають за ті умови, в яких ми будемо з вами жити завтра. І що вони для того будуть робити? Це не ті люди, які пишуть закони, які обіймаються політичним курсом країни. Це ті люди, які мають відповідати за наше повсякдення, щоб вчасно приходили автобуси, щоб вчасно прибиралося сміття з двору, щоб була безпека для дітей, щоб дитячі садки працювали, щоб школи працювали. Щоб вистачало місць у дитячих садочках і у школах, насправді. Так, бо є це проблема, це теж проблема. І от про це мають говорити кандидати. Вони мають говорити про проблеми мешканців тієї громади, до якої ми відносимося. Ну, добре, от є лозунг, що стосовно контрактної армії. Він досить добре, як то кажуть, працює на рівні невеликих міст, сел і селищ. Чому? Тому що, визнаємо, більша частина призову до армії відбулася з тих місць. В великих містах хлопцям легше заховатися, скажімо так, і менший набір відбувається. Угу. В селі, в невеличкому місті ти не заховаєшся, так чи інакше ти попадаєш до лав армії. Тому питання для матерів, дітей, яких позабирали до армії в зв'язку з подіями, які в нас відбуваються, для них цей лозунг підходить. Але я от ви сказали, я пригадала, я чула якось, як один з кандидатів у мене в районі, говорив про те, не про конкретні теми, але про надважливу тему, бо ми і всім, особливо так багато жінок, ну, він такий більш-менш симпатичний, жінки такі в віці підтягнулися, і він їм говорив, що ми зупинимо війну, ми маємо зупинити. Це кандидат у депутати Київської міської ради. І вони, розумієте, він так все зробив,
що вони вже йому нічого не... Які там ЖКГ, які там транспортні маршрути? Ні, ну, тобто, я до того веду, що тут теж хто чим керується і хто... Чим керується, хто на... ну, да. Можна завести... Це важлива тема, це надважлива тема для країни завершення війни, але... Тому що вона дуже... так чи інакше відлунюється над нашим... Але ми всіх вас просимо, депутати Київської міської ради, от ви чітко, до речі, перерахували, чим мають займатися. Чітко, ну, чітко, да, чітко, до речі, чітко перераховували. Це обов'язки, речі, місцевого самоврядування. І тут криється якраз той успіх, щоб зберегти країну. Чим краще будуть жити територіальні громади, чим менше в них буде проблем повсякдення, тим заможніше буде країна, і тим швидше в нас буде мир. Тому що давайте визнаємо, що турбує пересічного громадянина і пересічну українську родину. Щоб було, що на столі поїсти, щоб було, що дітей вдягнути, щоб було, за що їх відправити до школи, щоб вони до школи ходили. Щоб не збирали на кожному, як то кажуть, родительському собранні якісь внески на школи. Оце все має турбувати нас, пересічних мешканців, якщо ми вже говоримо про місцеві вибори. Так, 5 хвилин рівно, 6, трошки більше, 6. Давайте ще одне запитання, так, на, знаєте, на завершення нашого ефіру. Дуже б хотілося саме від вас почути, але я вам дійсно вдячна, що так от чітко, конкретно озвучили. Це є місцеві вибори. Так, будь ласка. Є місце, да. Це місце, ще раз нагадую. Да, 25 жовтня. Шанов, да, я закликаю це. Одна із місій Комітету виборців України – це спонукання виборця до участі в виборах. Я вас запрошую. Ідіть 25 жовтня, дізнайтеся вже зараз, дізнайтеся про тих кандидатів, які зареєстровані в вашому окрузі, дізнайтеся про свій округ, в якому ви знаходитеся, подивіться уважно, подивіться на їх роботу, якщо це кандидати, які вже були у місцевій владі. Я би задоволена, якби могла називати всі їх імена. Будуть і нові. Я вам все в ефірі розповідаю. Я би поставила ноут, у мене вся інформація є, та ще я частину величезну знаю з них вже, тому що були депутати. Я б вам всіх їх називала, просто без жодної реклами, але не маю права. Тому ми вас просимо, щоб ви самі пошукали. Да. Що ви б самі пошукали. Я звертаюсь до виборця, в якому сенсі. Шукайте свого кандидата і шукайте ту людину, яка буде... як то кажуть, впливати на ваше безпосереднє життя найближчі 4 роки. Чи приїде вчасно до вас машина, вивезе мусор з вашого подвір'я, чи прийде вчасно тролейбус, чи автобус, громадський транспорт, на кого ви маєте дістатися своєї роботи. В якому стані буде місцевий, скажімо, ринок, на якому продукти продаються. Це теж важливе питання для киян, коли ми бачимо... людей, які м'ясо продають, вибачте мені, з асфальту. Це теж велика проблема. Ну, от стихійна торгівля ще один важливий, до речі, момент. Це впорядкують місце. Це, до речі, все висить в обов'язках місцевого середовища, місцевої влади. Щоб були відповідні місця для торгівлі, для, я не знаю. Андрію, знаєте, яку тезу наприкінці пан Ковтунець озвучив? Я дійсно замислилася, що насправді ці вибори місцеві виграють ці, ну, імовірні політики, або кандидати, або політичні сили, які не йдуть на ці вибори. Я так само сиділа. Ні, це, ну... Це не нова, вона колись була. Пана Володимира я досить давно знаю. Да. До речі, це живий класик українського виборчого законодавства. Дуже цікаво. Да, це правда, абсолютно. Це понеділок реально... цікаво було досить спілкуватися. От. Цим правом. І він досить чітко сказав, я з ним цілком погоджуюсь. От особисто я, от я з ним погоджуюсь, що багато, да, багато політичних сил, які не підуть на ці вибори, вони ці вибори виграють. Так, є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Вот, извините, пожалуйста, у меня вот такой вопрос. Конкретно к кандидатам в депутаты. Не могли бы кандидаты в депутаты подумать о подрастающем поколении? Вот я сейчас у меня внучка, я хожу с ней на детские площадки. Вы знаете, в ужасном состоянии. В аварийном состоянии площадки, я живу конкретно в Соломенском районе, обращаюсь в ЖЭКи, обращаюсь в райисполкомы. Сегодня проходила мимо площадки, спасибо тем, кто ярко окрасил, кто покрасил. Но качели как были в аварийном состоянии, никто даже не подумал что-то там исправить. Вот могут ли
кандидати в депутати внести свою лепту перед виборами. Вони можуть, але у нас же ж немає в студії кандидата. Як, яким чином? Ну, якщо вони вас чують зараз, зрозуміло. На щастя, я не є кандидатом. Так, як і я, тому ми почули вас, але... Ми вас почули, ну що можу сказати? Хоча мене дивує, зараз так активно всі ставлять ці майданчики, я дивуюсь. Я дам відповідь вам на ваше питання. Тренд встановлення, є таке слово, тренд встановлення дитячих площадок, ми завжди в комітеті виборців це розцінювали як непрямий підкуп виборців. Але я думаю, що найближчі 2-3 тижні, у нас фактично залишилось до дня голосування 3 тижні, ми будемо так, якщо в тижнях рахувати, вже сьогодні друге, а у нас вибори так швидко час збиває, 25 жовтня у нас день виборів, мінус один день, субота, напередодні день тиші. Залишається, і ще вже 2 дні ми прожили. Це вже 3, фактично 3 тижні залишилось до дня голосування. Я думаю, на ближчі 3 тижні Солом'янський район, вас почують кандидати, чекайте на нові дитячі майданчики. На жаль, це вже скільки ми коментували, скільки я сам по Солом'янському району їздив, є місця, де вони їх понаставляли вже. Це не тільки все, не тільки там. Да, це кругом по Києву, це просто, один із може трендів. У вас там щось не пощастило. Бо в мене біля будинку вже, теж тільки вже пофарбували. Вже до смішного доходить, тільки вже у нас вже є інформація, що в деяких подвір'ях кандидати сперечаються, чия табличка має стояти, за допомогою кого це дитячий майданчик був збудований. Вже не смішно. Тобто хлопці, вже, які є кандидати, вже між собою, як то кажуть, сперечаються, все ж таки, хто той майданчик побудував. От і такі. Головне, щоб не загралися. Це не зараз не до вас. Чесно кажучи. На жаль, це теж є. Припустимо, в Києві ми вже говорили на колегії. Ми коли спілкувалися з Міністерством внутрішніх справ. З одного боку, дуже добре, з іншого не добре. У нас немає райрад, у нас не буде виборів до райрад. І тому в Києві вибори трошки спокійніше пройдуть, тому що фактично суб'єкти виборчого процесу – це політичні партії. А там, де будуть обиратися районні ради, там, на жаль, буде досить запекла боротьба, і вона вже починається. От навіть приклад, коли хлопці не побилися, сутичка була, і за того все-таки чия табличка має стояти біля цього новозбудованого паркана чи там майданчика. Ви мені обов'язково і вашого заступника всі координати, ми запросимо. І, шановні глядачі, наступного тижня продовжуємо. Будемо десь говорити обов'язково про можливість голосування тимчасово переміщеним особам. Це все окремими темами візьмемо, поговоримо детально про Київ. Тому прошу, в понеділка до нас долучайтеся. Дуже рада була. Дуже дякую нашому за ефір. Ще раз нагадаю і дякую за питання, яке було пов'язано з отриманням протоколів на дільничних виборчих комісіях. Долучайтеся до роботи, долучайтеся до виборів. Всі мешканці, хто є членами територіальних громад, мають право стати спостерігачем в відповідному окрузі, піти до політичної сили, записати і таким чином прийняти і внести свій вклад в демократичність цього виборчого процесу. Андрій Линник, керівник виборчих програм ВГО Комітет виборців України, був гостем сьогодні. На сьогодні все. Зустрічаємося з вами в понеділок о 1-й годині дня. Продовжуємо спілкування. Не перемикайтесь, будьте з нами.